як реагувати на переслідування і атаки на активістів, до чого слід бути готовими під час інформаційної війни. Всеукраїнські змагання ветеранів з каякінгу, які не олімпійські види спорту, цікаві захисникам. Корупція на побутовому рівні, з чого починати боротьбу і що може зробити кожен із нас. Про ці важливі та актуальні теми продовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадую, що працюємо з вами у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати за номером 0800 50 13 66 і ставити ті запитання, які маєте саме ви щодо тих тем, які ми вже сьогодні проанонсували. Будемо говорити на надзвичайно важливі актуальні теми. І розпочнемо з першої з них. Тобто це інформаційна війна, її прояви і її сприйняття. І головне, як сприймати такі прояви і як з ними боротися і не втратити при цьому здоровий глузд. Будемо говорити сьогодні з військовим психологом Світланою Литвинчук, яка також є і активісткою, і також представляє Європейську асоціацію поліції в Україні, є психологиною і консультанткою. Вітаємо вас! Вітаю! І розпочнемо, напевно, з таких приводів, так, які нещодавно сколихнули знову ж таки все наше суспільство. Пам'ятаємо, що на минулому тижні було скоєно відразу декілька нападів на активістів, і навіть на жаль, маємо загибель у зв'язку з цим відомого і учасника АТО, і волонтера Сармата, як його знають за позивним, пана Олешка, і на Катерину Гандзюк напади, і потім напади в Одесі на активістів. Але це все не нові явища, на жаль. Ми пам'ятаємо, що і раніше були досить резонансні напади, які теж мали такі інформаційні, скажімо так, коливання, і були досить широко обговорювані. Але, на жаль, не маємо теж поки що результатів слідства і покараних за це осіб. Отже, з якими проявами ми можемо стикатися інформаційних воєн і наскільки можна вважати, наприклад, напади на активістів такими проявами? Вітаю ще раз. По-перше, хочу висловити співчуття всім родинам постраждалим, да, і близьким, і людям, які постраждали. Тому що, на жаль, як би то не було, дійсно, випадків досить багато. Зараз це в інформаційному просторі досить активно висвітлюється, досить багато показується. Якраз за рахунок того, що громадські активісти досить свідомо почали підходити до захисту своїх прав, а не лише робити добро людям. Так? І тому якраз от такий сплеск в інформаційному просторі проявляється. Новин, подій, різних ситуацій, які висвітлюються. Але ви вірно зазначили, такі випадки були і раніше, і 5, і 7 років назад. Це статистика не нова, вона зараз в ефірах більше проявляється якраз завдяки свідомості тих активістів, які працюють над різними актуальними питаннями, допомагають громадськості захищати, відстоювати свої права. І дуже часто зараз ми бачимо ситуації, коли вони іноді страждають від тої своєї громадської такої активності. Це дійсно є. Якщо дійсно метою таких нападів є залякування, щоб решті активістів було, як то кажуть, неповадно, так, щоб не займалися розслідуваннями, щоб не піднімали гострі питання у суспільстві, щоб не ставили запитання владі, так? Якщо дійсно метою є дестабілізація і ось таке пригнічення активістської діяльності, як реагувати на такі випадки? Насправді, алгоритм дій, він досить простий і ефективний водночас. Може бути єдиний, коли люди будуть тримати, коли ці самі активісти, вони будуть триматися своєї лінії. Звичайно, будуть впливати, будуть намагатися дестабілізувати ситуацію. Між іншим, в такому інформаційному просторі це ще також дуже сильно на руку нашим ворогам, да, які зараз беруть активну участь і вторглися в Україну, да, це
Ну, це на фоні бойових дій на сході України, це на фоні захвату Криму, це також дуже активне поле дестабілізувати такий фланг внутрішньої безпеки, розумієте? Тому що, як би там не було, громадські активісти, вони дуже впливові наразі на всій території України. Вони дуже впливові на рівні різних державних органів, вони дуже впливові на рівні громад місцевих, вони дуже впливові навіть в силових структурах. Соціологічні дослідження показують, що громадськими організаціями, громадським активістам є більше довіри, ніж державним інституціям. Так. І якраз за рахунок цього вони і зараз в такому цейтноті в безпосередньо всіх подій, і вони в цій ноті таких втисків і впливів, і інформаційної гри. Ви розумієте, що будь-який привід зробити і показати, що державна влада і Збройні сили в Україні, вони не захищають, да? І вони не працюють, не функціонують, це лише на руку безпосередньо зловмисникам, які вторглися в Україну. Да? Це на руку нашим ворогам. І тому важливо безпосередньо об'єднуватися. От була акція 2 серпня зранку, да, була під Міністерством внутрішніх справ. Багато, наскільки я знаю, активістів об'єдналися, висловили свою думку. Я в цей момент була в іншому місці, звичайно, я також хотіла приїхати. Але ми всі тримаємо зв'язок між собою. Ви запитали, як реагувати. То реагувати, в першу чергу, звичайно, це висвітлювати питання, коли йде тиск. Звичайно, потрібно спілкуватися з своїми близьким оточенням, з своїми близькими. Якщо є якісь погрози, загрози, обов'язково інформувати. І інформувати офіційні структури, да, силові. Чому? Звичайно, є такі випадки, коли громадські активісти пишуть одну іншу заяву, на неї не реагують. Тоді потрібно максимальний ресурс все-таки залучати ще засоби масової інформації. Розголошення, ви знаєте, коли відбувається розголошення, посадовці дуже часто ведуть себе зовсім по-іншому. Вони включаються в роботу, і тут ми бачимо або ж активну дію по суті справи, або ж активні якісь негативні прояви, залякування, тиск безпосередньо. І тоді вже є можливість ту людину, яка такі дії вчиняє, все-таки вже притягнути до відповідальності. Це потрібно розуміти. Це ще один такий момент. Також дуже важливо розробити свій особистий протокол безпеки. Багато хто до цього дуже легковажно відноситься. А що це означає? Що це означає? Це чітко розуміти, що про твій маршрут, яким ти прямуєш в основні місця свого перебування, маєш знати тільки ти і найближчі люди. Уникати обговорення цього, яким часом, коли, де, як ти пересуваєшся, уникати цих моментів. Звичайно, в максимальний захист в соцмережах, в електронних носіїв, електронки, пошти, звичайно, блоки. Зараз досить гарно можна налаштувати всі блокування, пересилання даних. Потрібно дуже чітко слідкувати за своїм телефоном, тому що зараз є програми, які роблять автоматичну пересилку як особистих контактів, так і геолокації. Потрібно час від часу, раз на півгодинки, раз на 20 хвилин, коли доступ в телефоні, слідкувати за ним, чи не відбувається позапланової активності. Чому? Це все свідчить про те, що десь хтось іноді може користуватися. Багатьох активістів, да, вони навігаторами користуються, іншими засобами зв'язку або ж засобами пересування, які висвітлюють геолокацію і ваші вподобання, куди ви ходите, в які місця, що ви купуєте, в яких онлайн-магазинах купуєте. І це також для зловмисників велике поле, щоб вас відслідкувати і знати, де ваші слабкі місця. Також важливо, враховуючи протокол безпеки, якщо у вас є дітки, важливо навчити їх мазам безпеки.
ключове пароль слово, да, що означає небезпеку, тому що дитина, якщо її зловмисник, якщо у вас є дитина, да, і потенційний зловмисник може вас шантажувати, викрасти дитину, да, вона може злякатись, вона може не сказати то, що вам важливо почути, якщо людина зловмисник забрав вашу дитину. І також, якщо вам потрібно попередити свою дитину, а зловмисник поруч знаходиться, то зателефонувавши і сказавши кодове слово пароль, яке означає, що це небезпека, дитина вже буде розуміти, що людина, яка поруч біля неї знаходиться, це стороння людина, і потрібно повідомити оточуючим, потрібно дитину навчити, що нормально привертати увагу оточуючих, нормально кричати, якщо є загроза, тому що дуже багато, якщо звернути статистику, я піднімала десь тиждень назад статистику дітей, які були викрадені, то переважна більшість, от коли психологи працювали з ними, вони почуття провини відчували за те, що вони не покликали на допомогу. Вони відчували, що це вони винні, що вони опинилися в ситуації ризику, тому що вони якось не так себе повели. Важливо дитині пояснювати, що не можна, якщо до тебе звертаються десь там через онлайн-ресурс, покажи, як твоя собачка по дому бігає. Були такі випадки, коли дитина знімала, як собачка по дому бігає, по суті показувала, да? А було видно, деякі де вікна розташовані, де двері розташовані, де вхід-вихід, де повністю розташування приміщення, уявіть собі. Ну, тому таким азам дитину потрібно вчити. Дитину потрібно привчити, що якщо з тобою хтось незнайомий познайомився сьогодні, такий, хто не є з нашого оточення, то важливо сказати батькові чи матері, да, що от в мене було таке якесь знайомство, що батьки, якщо вони особливо займаються активною громадською діяльністю, звертали на це увагу. Тому що ну, це важливо надзвичайно для безпеки вашої родини. Також дуже важливо для себе визначити коло 2-3 особи, яким ви довіряєте. Да? Важливо, щоб це було кілька осіб. І обов'язково з ними проговорити також ключове кодове слово пароль. Елементарно, тому що якщо ти десь їдеш і в дорозі, і потенційно є небезпека, і тобі немає коли пояснювати, і немає коли що пояснювати, то важливо. І один із моментів, якщо ти вже навпаки потрапив в халепу, і десь є потенційний ризик, що тебе можуть викрасти чи нанести тобі шкоду, максимально включати всі передачі даних з телефону, тому що вони фіксуються через вишки. Якщо з вами щось трапиться, то принаймні буде зрозуміло правоохоронним органам, де вас шукати, да? в якому місці знаходженні. Звичайно, привертайте увагу, якщо це десь в публічному місці, намагайтеся, якщо ви на вулиці знаходитеся, зайти в приміщення, де максимальна кількість камер, де є люди, куди можна звернутися, до яких можна звернутися по допомогу, де є можливість перетелефонувати не з мобільного, якщо ви думаєте, що ваш мобільний може прослідковувати чи прослуховуватися, зі стаціонарного повідомити силовим структурам, да, про те, що ви в якусь халепу потрапили. Звичайно, тут якщо десь вибух, да, автівки чи ще щось, тут складно спрогнозувати, ви це не передбачите, але елементарно сідаючи до авто, оглядайте, чи немає якихось сторонніх предметів. Підозрілих. Якщо ви розумієте, що ви займаєтеся якоюсь діяльністю, яка може мати наслідки, то обов'язково це ваша безпека. Багато хто цим нехтує. Слідкуйте, намагайтеся змінювати маршрути, яким ви прямуєте додому. Намагайтеся слідкувати за своїми транспортними засобами. Звичайно, ось як Катерину облили кислотою, ну, це не спрогнозуєш. Це, звичайно, жахливо. Ну, якби тут два боки. По-перше, і на неї вплинути, як на громадського активіста, а тут ще й, по-друге, да, от, як до жінки ставлення. Да? Можна ж було різні способи обрати, але обрали, звичайно. Один з таких один із найжорстокіших, як по відношенню. Да? І в цей же день, ми пам'ятаємо, і було вбито сармату так само. Багато. Там ще в цей же день чи на наступний день ще також була скоєна аварія, да, також в Одесі, з активістами. Так. Ще також я знаю, що десь плюс-мінус кілька днів ще були вибухи автівки. Ну, також були різні ситуації. Тому дуже важливо розуміти самому, де в тебе потенційно
ризики є. Якщо в тебе є діти, ти маєш подбати про їх безпеку. Якщо в тебе є близькі люди, батьки, подбати про їх безпеку. Якщо ти, звичайно, якщо ти володієш якоюсь інформацією, зробити кілька дублікатів і в різних місцях, тому що щоб мати собі ресурс, резерв. Да? Багато, це можемо говорити на кілька і, до речі, якщо говорити саме про інструмент соціальних мереж, багато активістів, ми знаємо, що пишуть саме туди свої розслідування, викладають, опубліковують і так далі. Чи може такий прояв, як, наприклад, розголос, дійсно захистити? Як це працює з психологічної точки зору для зловмисників? Тут може бути два боки, два вектори. Або ж тебе, по суті, залишать в спокої і почнеться активна дія по безпосередньо викладеним матеріалам, або ти отримаєш безпосередньо тиск на себе, але тоді ти матимеш можливість це фіксувати і притягати до відповідальності людей, які це роблять. Потрібно завжди, навіть якщо вас не хочуть приймати заяву. Є такі випадки, звичайно, там багато хто говорить, там, ну, не приймають заяву в поліцію, чи ще якісь нюанси, моменти, да, там, от там, там хтось із посадовців пов'язаний із зловмисниками потенційно. Ну, або мене... і навіть посадовці буває, що напряму погрожують, у нас і такі звичайно, випадки були, ми так. пам'ятаємо. Наразі є досить багато гарячих ліній, вони всі пишуться, вони всі прослуховуються. Потрібно повідомляти, використовувати всі можливі ресурси, курси і всі можливості. Звичайно, Служба безпеки України звертає увагу на серійність таких випадків, на прив'язку таких випадків. Чому? Тому що це дійсно ну, має дуже сильний резонанс у суспільстві, і це має таку, знаєте, хвилю наслідків, які можуть дуже досить неспрогнозовано вчинити і вплинути безпосередньо. Тому важливо привертати увагу. Я ще раз наголошу, важливо згуртовуватись, важливо привертати увагу і важливо продовжувати свою діяльність, адже зазвичай за мету мають безпосередньо припинити діяльність, і щоб інші цим не займалися. Завжди, завжди чітко йдіть по своєму шляху, дотримуйтеся його. І знову ж таки, хочу зробити коротенький акцент. Я так розумію, що у нас ефір вже трошки підзавершується. Трошки залишається ще часу. Так, хочу зробити акцент дуже важливий. Ви маєте... Хто б не стикнувся з цією ситуацією, триматися офіційної позиції, триматися, відстоювати свою думку, відстоювати свою діяльність, намагатися досягати публічного розголосу, звертатися в усі можливі органи, тому що багато хто іде. От не прийняли заяву, ну і так і буде. Да? Але насправді, коли потім стається випадок якийсь, то а де твої звернення? А де твої звернення, що тобі була погроза? Ще раз хочу сказати від імені усіх представників Європейської асоціації поліції в Україні. Ми просимо всіх посадовців, всіх представників правоохоронних органів, які мають відношення до цих розслідувань, до розслідування роботи з громадським нападів на громадських активістів, максимально робити все, що вони можуть, і висвітлювати, тому що громадські активісти комунікувати люблять комунікацію. Висвітлюйте все, що ви робите, для того, щоб попередити ефект доміно. Тому що я нагадаю той випадок, коли наших депутатів відправляли в сміттєві баки, то зараз такі настрої у людей, що сміттєвими баками це не завершиться. Ви маєте, як всі правоохоронці, які стосуються до цих розслідувань, ви маєте інформувати громадськість про те, що ви робите, як ви робите і на якому етапі це все відбувається. Комунікуйте, доносьте людям інформацію, щоб у нас уникнути ефекту доміно. І, до речі, ще таке питання коротенько, якщо можна, щодо впливу на суспільство. Наприклад, не на ту частину, так, яка дійсно має якусь активну громадянську позицію, яка займається відповідними кейсами, так, яка оприлюднює певну інформацію, яка невигідна, наприклад, чиновникам чи комусь. А якщо говорити про суспільство в цілому, яким чином може чинитися вплив через такі атаки на людей, які безпосереднього відношення не мають до цих ситуацій, але все ж таки чують про це і чують про те, що не розслідуються справи, і чують про те, що не караються винні, і що такі напади стаються знову і знову?
Ну, буде проявлятися загострене почуття справедливості. І ми маємо потенційно ризики заворушень і, звичайно, самовільного вирішення ситуації. Ситуація може просто накопичуватися. Тому я й наголошувала, що, будь ласка, всі, хто мають відношення до розслідувань, інформуйте громадськість про те, що відбувається і на якому етапі. Дякуємо вам за цю розмову. Світлана Литвинчук, військовий психолог, активістка і психолог Європейської асоціації поліції, була гостею нашої студії програми «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси тих проєктів, які виходять на нашому телеканалі, для чого повернемося до цієї студії вже з новими гостями. Дочекайтеся.